8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 9 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. В районі Кримського на Луганщині окупанти застосували міномети. На інших ділянках били з гранатометів та стрілецької зброї. Жоден боєць не постраждав. Вогнем у відповідь військові знищили 3 бойовиків, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. На пункті пропуску Гнутове в одній із автівок прикордонники виявили 2 тротилові шашки. Житель Маріуполя, який прямував з окупованого Донбасу, сховав небезпечний вантаж під сидінням. У штабі ООС не виключають, що такий спосіб російсько-терористичні війська готують підґрунтя для можливих терактів на підконтрольних Україні територіях. В Україні завершено прийом документів від кандидатів у президенти. Напередодні заяви до ЦВК подали 17 претендентів. Раніше Центральна виборча комісія зареєструвала 28 українців, які будуть боротися за посаду глави держави. До 8 лютого список кандидатів буде сформовано остаточно. Нагадаю, вибори президента відбудуться 31 березня. Через нестачу педіатрів черкаси можуть залишитися без медичної допомоги для найменших пацієнтів. На 45 тисяч дітей у місті загалом 35 профільних лікарів. За бортом медобслуговування опинилися понад 7 тисяч дітей. Як залагоджують ситуацію, про це далі. Температури у вас немає, так? Сьогодні, вчора була. 37,5 на ніч пішла в нього. Ось так щодня з 8 до 12 ранку Людмила Миколаївна веде прийом маленьких пацієнтів. Графік щільний, на кожного не більше 15 хвилин. А хворих щодня до 3 десятків. За нормативами медичної реформи, лікар-педіатр має укласти не більше 900 декларацій. Ще восени Людмила Подорога та її колеги свою норму виконали. 3 тисячі дітей, які не заключили декларацію. Оці 3 тисячі дітей... де ж ми їх дінемо? Ми все рівно їх приймаємо. Інна в розпачі. До кого тепер прилаштувати 2 своїх дітей, не знає. Дільничний педіатр звільнилась минулого року. А поки жінка визначалась з новим дитячим лікарем, вільні місця у всіх 3 черкаських центрах скінчились. Поки що я не бачу варіантів. Як мені відповіли, що чекайте, можливо, будуть вільні місця у лікарів, тоді вони зможуть нас обслуговувати. Із необхідних 48 дитячих лікарів у черкаських центрах лише 35, констатують у профільному департаменті. Ситуація патова, каже головний медик Черкас. В першому центрі декларацій 11 тисяч, в другому центрі декларацій 11 тисяч 15, в п'ятому центрі 12 320 із 15 тисяч. Та в департаменті прогнозують, що ситуація може вирівнятись у другому півріччі. В нас готуються лікарі-інтерни, і десь із другої половини ці лікарі, сподіваюсь, прийдуть до нас працювати. Мова йде про педіатрів, які повинні закрити оцю різницю у десь 7 тисяч дітей. Не вистачає педіатрів не лише в Черкасах. У Міністерстві охорони здоров'я зараз шукають можливості, як вирішити цю проблему на рівні всієї держави. Сімейні лікарі зараз можуть набрати і дітей, і дорослих. Є багато сімейних лікарів, які зараз змінюють свою спеціальність, щоб повернутися до педіатрії, бо це насправді була їхня освіта з самого початку. І це є проблема в тому сенсі, що тепер батьки хочуть мати педіатрів. Багато років їх не було. У департаменті охорони здоров'я планують запрошувати педіатрів з інших областей. Для цього чиновники розробляють для них навіть міську програму щодо компенсації оренди житла. Станіслав Кухарчук, Олена Мандалюк, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси. 400 дітей навчаються в аварійній школі на Прикарпатті. Будівля розвалюється просто на очах. Тріщини, пліснява та грибок чи не в кожному класі. Уроки вчителі змушені проводити в коридорах та в їдальні. У ситуації розбиралися мої колеги. Я лопатою його і сунув, а то було так на 2 пальці. Так само, як на досках, так само на скіна. Такий грибок і запах є грибка.
Коридори школи в селі Красноїлля ніби після землетрусу. Стіни в тріщинах і вкриті пліснявою. У школі геть згнила і підлога, грибок у всіх класах. Пліснява вкрила парти, стіни, меблі і навіть світильники. Коли ми відкрили двері, ми побачили, що всюди на партах, де навчався цей перший клас, був пил із такого цегляного кольору. Ви бачите, ще у нас залишився він на стінах. Аби не захворіли, учні з першого поверху перевели на другий. Ліве крило заблокували. Та місця в школі катастрофічно не вистачає. У нас навчається 20 учнів, дуже мало місця, і ми змушені донести парти запасні по одиночці і досаджувати дітей, де можливо. Дуже важко навчатися, тому що діти не зможуть ні встати, ні підійти до дошки. Стіни у школі вологі завжди, бо звели її півстоліття тому на болотах, пояснює директор. Ситуація почала різко погіршуватись 2 роки тому з будівництвом нового корпусу. Роботи спровокували підняття ґрунтових вод до рівня підлоги. Оця пліснява у нас майже у кожних кабінетах. На першому поверсі. Грошей на капітальний ремонт в районі немає. Того, що виділяють із місцевого бюджету щороку, вистачає хіба на косметичні роботи, каже директор. А вирішити проблему самотужки школа не в змозі. Тому за допомогою звернулися до обласних чиновників. Ми склали кошторис на 422 тисячі гривень. Також передали документи і написали відношення сесії обласної ради, щоб нам допомогли в цих питаннях, заклали ці кошти, оскільки район не має цих коштів, ми не годні упоратися. Я переконаний, що кошти в Верховинському районі будуть виділені. Але зараз де цей процес? Якраз процес виділення коштів на об'єкти інфраструктури освітньої, медичної. Коли чекати на початок робіт, невідомо. Сесія обласної ради запланована на середину лютого. У школі тим часом уже міркують, де розмістити 400 дітей. Деякі батьки почали переводити малечу в інші заклади. Верховина – високогірний район, тому до школи дітям доводиться долати кілька кілометрів пішки. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На північному сході Австралії триває масштабна евакуація. Там понад тиждень не вщухають зливи. Рівень води у морі піднявся на 2 метри. Підтопило перші поверхи будинків. Тисячі жителів міста Таунсвіл у Квінсленді залишилися без світла. Там не працюють школи та державні установи, перекриті деякі траси. У 2 районах оголосили надзвичайний стан. В американській Каліфорнії у місті Йорба-Лінда легкомоторний літак упав на житловий будинок. У катастрофі загинули 2 людей, ще 2 ушпиталили. На місці падіння спалахнула пожежа. Вогонь охопив одразу 2 будинки. Прибули пожежники. За фактом інциденту розпочали розслідування. Причина падіння літака наразі невідома. Президент Венесуели Ніколас Мадуро категорично відмовився проводити дострокові президентські вибори, попри заклики США та європейських країн. А свого головного опонента, голову Нацасамблеї та лідера опозиції Хуана Гуайдо, який раніше оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента, закликав відмовитися від нинішньої стратегії. Натомість сам Гуайдо повідомив, зараз веде конструктивний діалог із військовою верхівкою та сподівається на її підтримку в майбутньому. Ситуацію в Венесуелі у середині лютого мають на намір обговорити президент США Дональд Трамп зі своїм колумбійським колегою Іваном Дуке. Зустріч лідерів відбудеться в Білому домі. Ми не приймаємо жодних ультиматумів ні від кого. Це те саме, якби я сказав Європейському Союзу. Я даю вам 7 днів, щоб визнати Республіку Каталонія. Якщо ви цього не зробите, ми збираємося вжити заходів. Політика не може ґрунтуватися на ультиматумах. Це була епоха імперії і колоній. Сонячні панелі для кожного. Польські інженери представили розробку, що може здійснити революцію в електроенергетиці. Це надруковані на плівці шари перовскіту. Мінералу, що містить фоточутливі елементи, здатні акумулювати сонячну енергію за будь-якої погоди. За словами розробників, будинок, вкритий такими панелями, здатен повністю забезпечити себе електрикою. Це вже підтвердили випробування на одному з японських готелів. Отже, тепер польський стартап починає масове виробництво. Вже до кінця року з конвеєра має зійти 40 тисяч квадратних метрів перовскітної плівки.
Китай готується зустріти Новий рік за східним календарем. Певної дати він не має, час святкування враховують за місячним календарем. Цьогоріч свято припало на 5 лютого. У Піднебесній Новий рік символізує настання весни, щастя, багатство, тому готуються до нього особливо ретельно. Прибирають у домівці, прикрашають оселі та міста. Відзначають свято 15 днів феєричними фестивалями, традиційними танцями і частуваннями. А ще у ці дні китайські родини обов'язково збираються в повному складі, роблять подарунки і загадують бажання. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.